всім підписчикам каналу Шумної сімейки. Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми знову ж поговоримо на тему лікування з серії, де ми ділимося своїм досвідом. І сьогодні я хочу розповісти про таку організацію, як лікарняна каса. Вже не один рік ми користуємося її послугами, і це допомагає нам економити наші кошти. Значить, давайте по порядку. Я знову ж написала деякі конспекти, щоб нічого не упустити, нічого не забутись, я буду в нього іноді підглядувати. Значить, давайте спочатку розберемося, що таке лікарняна каса. Це організація, в яку людина щомісяця вносить певний платіж обов'язковий, і потім у випадку хвороби, знову ж таки, ця організація покриває кошти на лікування. Давайте розберемося, скільки платить, щомісячний внесок. Значить, для дорослого населення це 49 гривень. Для дитини це 20 гривень. Якщо в організації є хтось із дорослих членів родини, то незалежно від того, скільки в сім'ї дітей, сума залишається одною і тож самою – 20 гривень. Тобто, якщо я плачу 49 гривень, в мене є дитина, я плачу 69 гривень. Якщо я плачу 49 гривень за себе і в мене 5 дітей, я так само плачу 69 гривень. Значить, відносно оплати розібралися. Далі. Я вже в лікарняній касі з 2012 року, тобто 6 років, вже рівно в лютому було, 6 років, і за цей час я вже внесла 3600 гривень. Це за всі ці роки. Раніше було чуть дешевше, тепер дорожче, але отака сума вийшла. Значить, що за ці кошти я мала? Вже 3 рази я була в пологовому будинку, тобто я не купую там жодних ліків, жодних шприців, катетерів, ну абсолютно нічого, що стосується медицини, я не купую. Також я здавала аналізи в дорогих лабораторіях, я відвідувала УЗІ платні, але я нічого не платила. Також в стаціонарі я лежала не один раз, діти мої лежали не один раз в стаціонарі, лікувалися діти вже не один раз, тобто нам видавали ліки. Наприклад, 3 дні тому ми захворіли, діти захворіли, і ми зверталися до терапевта, і нам знову ж таки виписали деякі ліки по лікарняній касі. Нам написали, як бланк заповнили. І ми вже з цим бланком прийшли в аптеку і отримали, безкоштовно ці ліки. Я зараз вам просто як зразочок покажу, які ліки нам дали. Так, ось такі ібуфен, нурофен для того, щоб збивати температуру. Дуже доречно це все було для нас. Потім було 2 сиропи від кашлю, алтейка і амброксол. Ну, сиропами від кашлю ми не користуємося, ми не п'ємо такого, але якби факт, що його дали. Хто користується, то його дають. І дали 2 антибіотики. Теж вони залишились у нас не відкритими навіть. Отак, Азимет і Амоксиклав. Ростіку дали один, Артуру дали інший. От бачите ціни, 132, 97, нурофен уже коштує 102 гривні. Ібуфен у нас коштує 92 гривні, і сиропи там 50 і 19, здається, гривень. В общем, я порахувала, то ліків получилось на... То ліків получилось на 500 гривень. Це один раз. А можете уявити, скільки їх було за 6 років? Да, за 6 років. Ну, тобто для нас виходить, для нашої сім'ї, виходить це, ну, дуже і дуже вигідно. Ну, от такі ліки нам видавали. Значить, тепер ще я чула, що люди жаліються, особисто я чула, що не хочуть видавати амбулаторно ліки для лікування. Ну, звичайно, не всі діагнози покриває лікарняна каса, якщо ви не хочете лягати в стаціонар. Є такі діагнози, з якими тільки в стаціонарі видають лікування. Це і... Звичайно ж, хірургічні втручання і гінекологічне відділення.
ніхто вам не видасть ліки, якщо ви хочете прооперувати себе самі вдома. Ну, це зрозуміло. Так само є деякі діагнози, які вам не видадуть ліки вдома для лікування. Це ви можете лягати в стаціонар і, будь ласка, вам все видають. Це вже не один раз перевірено нами. Все дають, абсолютно, починаючи від скарифікаторів, закінчуючи якимись дорогими гормональними препаратами. Так, також лікарняна каса покриває хірургічні втручання. Наприклад, кесарів розтин десь обходиться в 5-6 тисяч гривень. Лікарняна каса його покриває. Ну, нам не доводилося стикатися, але це я знаю точно. Далі. Ну, в принципі, я вже закінчую. Я так проаналізувала і впевнена, що за всі ці 6 років я витратила би набагато більше ліків, якби я не користувалась лікарняною касою. Так як я от вам показала, що одне лікування от за пару днів тому нам видали на 500 гривень. Ну, інша справа, що ми не п'ємо таких сиропів від кашлю, або не у всіх випадках я даю антибіотики дітям. Це абсолютно зовсім друга справа. Справа в тому, скільки ліків на яку суму нам видають. Ну, так коротенько про лікарняну касу. Особисто я рекомендую лікарняну касу, якщо у вас велика сім'я. Якщо ви одна людина в сім'ї, у вас дітей немає, ви хворієте рідко, то в принципі немає сенсу. Але для сімей з дітьми, які навіть дуже часто хворіють, а маленькі діти, мабуть, немає таких, хто не хворів би. Хоч, ну, є, але багато більше тих, хто хворіє. Тобто я рекомендую лікарняну касу. Те, наскільки я з нею зустрілася і мала справу. Можете написати в коментарях свої запитання. Можливо, я щось, не якісь сфери цієї організації не затронула. В принципі, те, з чим ми стикались, я ніби все сказала. От, внесок робиться щомісяця. Лікарняна каса починає діяти для вас через 3 місяці після першої оплати. Тобто ви оплачуєте 3 місяці і після того вже ви можете користуватись. Не одразу, не з першого дня. Якщо ви збираєтеся в пологовий будинок, то там, здається, від першої оплати має пройти 9 місяців. Якось так. Тому що коли я вступала в лікарняну касу, у нас мала Оля народитися. І ми спеціально заздалегідь вступили в лікарняну касу, щоб можна було якраз от в пологовий будинок піти вже користуючись послугами цієї організації. Ну, отак от коротенько. Дякую вам за перегляд. Заходьте ще на наш канал, підписуйтесь. Ставте запитання, ставте лайки, кому подобається, щоб ми знали, що вам цікаво, щоб ми знали, що потрібно продовжувати на цю тему. Все. В принципі, да, все. Все. Підписуйтесь, коментуйте. Всім пока.